Привіт-привіт. Одна із останніх обнов принесла нам дуже багато змін, і почнемо вийшов дійсно великим. І були як і хороші зміни, які направлені на те, щоб покращити геймплей, зробити зручнішим геймплей для нас, так і погані зміни, які полягають у просуванні веганів, і я цього не розумію. Не розумію цієї тенденції. На мою думку, КВ і МВ-гани набагато краще, краще виглядають, кращі анімації, звуки і так далі. Але окрім цього, була ще одна особливість. AX50, яку я дійсно люблю, тому що вона дуже схожа на Керек. І граючи з нею, я згадую ті часи, коли Керек був прям метою, і з ним грали всі-всі-всі. І у неї на даний момент нескінченна швидкість кулі. І я зіграв з нею. Я кайфанув, граючи з нею. І надіюсь, ви кайфанете від цього відео. Вон, що це? На волоті побіг, ЧТВ. Чекай, не добивай. Зараз буде упад, його побіг, ЧТВ. Ще нокнув. Ще ти скажи, походу. Бачу. Чекаю датчик. Нема ліві... А, я не бачу. Не навчу знизу підніматися, постійно всосую. А що таке, якийсь баг чи що? Ні, вони просто цей. Зараз. Нок. Ой, бля, мене немає. Тебе є до... Чекай. Ай-ай-ай. Сіп рон, ой, я... А, треба сіп... Що? Я не розумію. На призмі, на питьбу. На таврі, снайпер. На верху. Бля, вони не пристріляється, вниз. Нок. Найс. Кіл. Що, позіпці будем? Зараз, чекай. Ось один матрів, двоє. І ще таки, здохту він. Треба вниз. Над тобою, халпа. Я не бачу. Нокнув. Найс, хорош. Йо, тімай там лівіше. Отут десь. Окей, okay, його біжу. Не бачу поки. Кашляє за зони. Десь тут напевно. Або звер. Та. Как? Нок. Давай по під низом і тудою залізем. Не запукала. Зараз я їм дам їбалу комусь одному. Бальце. Давай. Нок! Хорошо. Залазь то, сюди. Якщо падає, я не мен. Добре. Та, він тут. Був. Я тупанув. Я подумав, що біля тебе. Що, хлопці? У чувака Ікса ця... А, Галіма. Ти зліва. Ти зліва усі. Спід башка. Отут десь. Ага. Боже, додік, йому зараз іти з зони. Угу. Ага, в мене якийсь снайпер. Дивіться. I'm under fire. Блін, я впав. Щоб на трубу не впасти. О, там впав. Це ласкові дуло, так? А, від нас іде. Добре, так. Ми можемо хай зайняти. Давай. У мене теж є плитки. Я зайняв хай. А, я тут зайняв. Ну ладно, нормально, можемо крофтити так раз. Супер. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Ой, будемо зараз. А ні, вони нападають. Мене снайпнули справа з твоєї сторони. Він на даху.
Один піді мною. Перестрибнув, піднімається вже. Тут я чал, треба запушити. Тебе й на правах. Десь кораблик. У мене на балконі. На балконі другому? Там. Можем. Може бути моя кімната. Давайте закінчимо війну. Вилазить, крак. Нок. На балконі нок. Треба добити, треба добити. Я лоу дуже. А ти знаєш де? Два колега доділи на сходах. Не бачу. Отак був. Вже не видно. На безпосередньо більше десь. А, і там ще один, так. На жовтому береш компакт. Я так концентруюсь. Звідки? Та боже, на сватич. Напевно жовтий. Та жовтий. Так, спробуй його. Нок. Вай-яй-яй. З корабля. Та йопрсе те. СМ4. Тут купляє куплек. Нок. Ні. Кластер нам дало. Чувак, походу, під нами. Нок його. Enemy radar jammer detected in your area. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Yeah, wait. Contact. Всередину забіг. Вибіг, вибіг, вибіг. Крак, нок. Праве вікно, можеш пікнути? Ага. Надо майже трохи. Але я лов. Нок. Допушити. Отже. Я під тебе, в мене файт. Дивлюсь. Чолік. Я би взяв сам раз. Через дах. А нахуй? Одного нок. Де? Блін. Став. На призоні, акуратно. Чекаю шорт. Я на першу хочу залізти. Давай, я з маскою. Як? Нок? Я ставлюсь. На першому балконі буду. Відродив, відродив. Вище, вище, вище. Треба халпу. Треба халпу, бро. Нок. Найс. Так, нокнутий добив? Ні. Все добив. Так, ластовий на дорозі. Біля дрова, біля третя. Між дровами і третім. Добре, я вставляюсь, будь акуратний. Давай разом. Давай разом. Чому від низу граємо? Ну, давай від верху грати. Та вже зона, я так піднімлюся, так. Зліва десь
Чук, кажется. Там, він мом блин, десь. Я не шарю, де. Десь мене, десь мене. Дерево буде бігати. Цвахо, топ! Цвахо! Вуу! Хорош. Я одну бульку просто пукнув. Ти в мене вкав кіл? Ні. Та? Чи тобі дало? Та, ти вкав. Ти в мене вже два кіла за цю гру.